Південна Корея закликає громадян не курити електронні сигарети. З відповідним проханням до нації звернувся очільник тамтешнього міністерства охорони здоров'я та анонсував державну перевірку всіх підприємств, які виробляють товари для вейпінгу та власне продукції. Усе через підозру, що цей вид куріння завдає значної шкоди людському організму. В країні зареєстровано кілька випадків легеневих захворювань, які ймовірно спричинили електронні цигарки. Це сталося одразу після того, як Сполучені Штати повідомили про смертельні наслідки вейпінгу у себе. А відтак Сеул запускає процедуру державної перевірки з метою в подальшому заборонити вейпінг взагалі та будь-які його похідні. Ми проведемо аналіз шкідливих речовин в електронних сигаретах. Результати будуть у листопаді. Далі буде наукова експертиза, після чого. Найпевніше товари для вейпу відкличуть з ринку і заборонять до продажу. Широкому загалу ми оприлюднимо всю інформацію в першій половині наступного року. Віднедавна на ринку електронних сигарет, дедалі частіше трапляються випадки захворювання і навіть смертей від практики вейпінгу. Лише в США летальних наслідків 33 і ще півтори тисячі захворіли.